Вітаю, ви продовжуєте свій день з відкритим. І як завжди, у цій порі новини. Вдалого початку робочого тижня вам бажають Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І наша команда зібрала для вас головні події вихідних та понеділка. Майже 14 тисяч нових інфікованих за добу в Україні. У шпиталених хворих – понад 3 тисячі. Найбільше заражених у Львівській, Харківській, Одеській та Запорізькій областях. У нашій області – плюс 867 нових випадків COVID-19. Здолали корону 344 людини, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше недужих у Дніпрі, Кривому Розі, Покрові та Новомосковську. На Дніпропетровщині від коронавірусу щепились вже понад 1 640 000 людей. З них двома дозами більш ніж 665 тисяч. Ковід-сертифікат про імунізацію, який можна згенерувати в застосунку «Дія», тепер отримати простіше. Для цього не потрібен електронний підпис, як це було раніше. Це значить, що крутити головою, аби підтвердити особистість, не доведеться, повідомляють в Міністерстві цифрової трансформації. Достатньо зайти в мобільний додаток і натиснути вкладку «Отримати сертифікат». І документ про вакцинацію з'явиться автоматично. Опція «Згенерувати ковід-сертифікат без фото» доступна в останньому оновленому застосунку. Тим часом все більше власників підроблених ковід-сертифікатів бажають зробити щеплення. Та оскільки люди з липовими документами є в базі, то виникає проблема. Головний санітарний лікар Ігор Кузін розповів, як має діяти людина в такому випадку. Звернутися до центру імунізації і у присутності поліції підтвердити, що сертифікат куплений. Штрафу не уникнути, але з'явиться шанс отримати справжній захист від підступного вірусу. У Верховній Раді на найближчому засіданні планують прийняти законопроєкт про посилення покарання за виготовлення та використання фейкових ковід-сертифікатів. Відтак, за багаторазову підробку – до 8 років за ґратами. А за купівлю липового сертифікату – штраф понад 50 тисяч гривень. Одночасно декілька пожеж сталося на Дніпропетровщині цими вихідними. Зокрема, в Амурнижньо-Дніпровському районі Дніпра у провулку Крушельницької горіла квартира. Займання сталося на 5-му поверсі багатоповерхівки. Вогонь знищив меблі, техніку та домашні речі. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіло чоловіка без ознак життя. Ще одна пожежа сталася на вулиці Зеленій індустріального району. На місці вогнеборців встановили, палає двоповерховий дачний будинок. Рятувальники боролися з вогнем більш ніж годину. Внаслідок пожежі опіки обличчя отримав 58-річний чоловік. Однак від госпіталізації постраждалий відмовився. Складність пожежі полягає в тому, що даний будинок знаходився на безводній ділянці. Під час пожежі в будинку було виявлено газові балони. Один з них вибухнув, в результаті чого відбулося руйнування несучих конструкцій житлового будинку. До місця пожежі було залучено 4 одиниці техніки, 14 чоловік особового складу. Із ранку 1 листопада на 101 надійшло повідомлення про те, що в селі Сурсько-Литовське Дніпровського району палає одноповерховий житловий будинок. Вогонь охопив дах будинку та гараж. Вщент згорів легковий автомобіль, що знаходився в гаражі. Загасили пожежу через 1,5 години. Загиблих і постраждалих немає. Ще один зупинковий комплекс. У Дніпрі його облаштували на вулиці Ближній, поблизу 4-ї лікарні житломасиву «Західний». Це вже 10-та обладнана зупинка у Дніпрі цьогоріч. Зокрема, вони з'явилися на проспекті Героїв, Богдана Хмельницького, Сергія Нігояна. До кінця 2021 року планують зробити ще зо 20 зупинок. Коштує один такий комплекс приблизно 300 тисяч гривень. Загалом за останні 3 роки у Дніпрі їх встановили приблизно 170 коштом міським та меценатів. У планах міськради поступово замінити у Дніпрі всі зупинки на сучасні. Сама конструкція обладна LED-освітленням. Боки та заднє – це загартоване скло. Далі лави. Що стосується благоустрою безпеки – це стовпчики. Це тактильна плитка, це підняття платформи за нормами і правилами на нормативну висоту 20 сантиметрів. Представьте, зима, літо, жара, а зима – снігопад, а дощі. Звісно, добре буде. Її
називали найбільш розбита дорога Дніпропетровщини. Тепер не будуть. В Обухівці відремонтували 12 із 18 кілометрів траси, яка з'єднує Дніпро із трасою Н-31, що йде на Київ. У 2022-му обіцяють зробити ще 6. Тут завжди великий потік автівок. Останні 30 років капітальних ремонтів на трасі не проводили. Півтора місяці тому в Обухівку зайшла техніка і почались роботи. Ремонт ділянки дороги в селищі державним коштом. Вартість – майже 300 мільйонів гривень. Це зараз автівки їдуть Обухівкою повільно, бо комунальники ремонтують дорогу. Зазвичай рухаються цим шляхом до 100 кілометрів на годину, кажуть місцеві. Коли тут були ями від гуркоту машин, розповідає продавчина Юля, вночі не заснеш, на роботі не попрацюєш. Чути було, вібрація йшла в домах, ми рядом тут живемо, і магазин трясся весь. То зараз, звісно, як по маслу буде дорога. Обухівка – селище курортне. Люди їздять цією дорогою на бази відпочинку. На день до 500 машин. Останні роки від дороги була лише назва, кажуть місцеві. Навіть влаштували ритуал поховання, поставили вінки в ями. Ямочні ремонти проходили, але це не ті роботи, які задовольняли наші потреби. Ямочні ремонти, ви розумієте, це тільки на півроку, до перших дощів, до перших морозів, і ями знову появляються. Громада Обухівки стукала в усі двері і до обласних депутатів зверталась, і до президента писала. Нарешті людей почули. І ось вже 12 із 18 кілометрів шляху майже завершені. Сьогодні ми вже майже закінчимо, вирівнюючи шар асфальтобетону. У цьому стані дорога перезимує. І ще у нас додатково буде укладання 5 сантиметрів верхнього шару щебенно-масичного матеріалу. Ще 6 кілометрів мають відремонтувати в 2022-му. У службі автомобільних доріг кажуть, покриття витримає транспортне навантаження взимку. Наступного року його укріплять ще більше. Тож дорога має служити жителям Обухівки та автомобілістам, що рухаються із Дніпра в київському напрямку наступні 10 років. Такий строк експлуатації гарантують підрядники. Зараз ми все це робимо асфальтобетонними сумішами, товщина шару яких від 10 до 12 сантиметрів. Це все йде з заводу. Та для Обухівки це не єдиний важливий проєкт. За останні 7 років тут відремонтували 25 кілометрів місцевих доріг, звели 2 дитсадки, один з яких визнали кращим в Україні, 28 спортмайданчиків та 3 футбольні поля. Дітські площадки, все загорожено біля шкіл. Є з дітям де погуляти, де покататися, де пороздікатися. У планах будівництво дороги, яка поєднала Обухівку з Миколаївкою, яка нещодавно приєдналась до громади. Землю під будівництво шляху вже відвели. На черзі пошук фінансів. Олександр Тушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Ромашка буде як новенька копійка. У Кривому Розі капітально реконструюють найбільший дитсадок центрального міського району. Підрядники замінять все – від комунікацій до внутрішнього оздоблення. Дошкільний заклад звели понад 40 років тому, проте 8 корпусів, поєднаних переходами, знали лише косметичні ремонти. Зараз у планах зробити яскравий та енергоощадний садок. Після осучаснення він зможе прийняти 210 малюків. Це на півсотні більше, ніж зараз. Будуть така якісна масштабна реконструкція, новий фасад, утеплений, яскравий, нові вікна, нові комунікації, приточна вентиляція, система безпеки, нові групи, нові, скажімо так, новий актовий зал, новий спортивний зал, сенсорна кімната. Дітям дуже подобаються яркі, красиві площадки. Їм хочеться піти туди, де чисто і красиво, а не ходити по заброшеним старим бетонним конструкціям, де і опасно, і якби не радують ні глаз, ні душу. Це дуже добре для розвитку. Ми насправді дуже раді, тому що діток на районі багато. Історія України у грошах. У Дніпрі слухачі університету третього віку відвідали виставку нумізматики та філателії. Експозиція створена на основі приватної колекції Григорія Розенфельда. Вона розташована на першому поверсі менори. Гостям продемонстрували, який вигляд мали гроші України у 20-х роках минулого століття, у період нацистської окупації та після здобуття незалежності. Виставка для золотих студентів безкоштовна, але лише за наявності ковід-сертифікату. Коллекция большая, разноплановая, и мы ее демонстрируем по частям, по темам, меняя экспозицию периодически. И текущая экспозиция посвящена денежным знакам Украины, бумажным деньгам, начиная от периода образования Украинской Народной Республики после Октябрьской революции, это конец 1917 года,
и вплоть до наших дней. Экскурсия интереснейшая. Впервые я увидела такие денежные знаки. Во-первых, рассказали об истории УНР. Это тоже очень интересно. И просто красивейшие эти знаки, можно сказать, произведение искусства. И было еще также очень интересно, что мы прошли всю историю Украины. І це була остання інформація на цю годину. Ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media та на сторінках у соцмережах. Сюжети переглядаєте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і серед буденності та метушні не забувайте просто насолоджуватись життям.